Міністр закордонних справ України Павло Клімкін відвідав Кенію. Ця східноафриканська країна – економічний лідер у своєму регіоні. Про що вдалося домовитися під час візиту, розповість Геннадій Вівденко. Кенія відома в Україні насамперед своєю кавою, чаєм та туризмом. Однак, окрім цього, це ще й одна із найпотужніших економік Африки, обсягом у понад 20 мільярдів доларів. Українсько-кенійський товарообіг торік зріс у 2,5 рази і сягнув 100 мільйонів доларів. Ми домовились про укладення декількох дуже важливих угод для наших бізнесменів. Це і уникнення подвійного оподаткування, це і захист наших інвесторів. І, наприклад, угода в сфері повітряних сполучень, оскільки ми будемо прагнути до прямих польотів, звичайно, між Києвом і Найробі. Сторони також домовилися про збільшення кількості кенійських студентів в українських навчальних закладах, зокрема, майбутніх медиків та інженерів. Ми хочемо, щоб кенійці та українці відвідували одне одного, як туристи, як друзі, щоб був культурний обмін, щоб розвивалося наше партнерство. Міністр закордонних справ африканської країни зауважує, що Кенія потребує участі України в розвитку фармацевтичної, переробної промисловості та сільського господарства. А щоб українські компанії змогли тут працювати, треба спочатку все владнати на державному рівні. Для цього і потрібна і двостороння комісія, і наші угоди. Якщо ми їх підготуємо протягом найближчих півроку, дійсно перспективи ми вважаємо дуже-дуже позитивні на майбутнє. А вже завтра за участі Павла Клімкіна відкриється ще одне консульство України в кенійському місті Момбасі. Геннадій Вівденко, Сергій Салма, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал Інтер з Республіки Кенія.